Всім доброго дня! Вас вітає Калинівський музей українських старожитностей. Останнім часом, тому що був Великий піст, ми з вами не так часто зустрічалися. Великий піст підходить до свого завершення, його більша частина вже завершилася. І сьогодні ми поговоримо про прийдешній тиждень. Сьогодні ми маємо вже початок вербного тижня. Сьогодні у нас він починається і буде тривати аж до 9 квітня, до вербної неділі. Але ми сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо про свято, яке кожного року повторюється в одному і тому самому числі. Це Благовіщення. Благовіщення святкується кожного року 7 квітня. От прийшло 7 квітня, і щоб ви собі знали, своїм діткам розказали і внукам передали, що це свято Благовіщення. Взагалі про Благовіщення дуже багато різного збереглося із давніх часів. Я вам розкажу саме цікаве. Те, що я, мабуть, впевнена, не всі з вас знають, не всі про це чули. І давайте послухаємо. Значить, коли приходило Благовіщення, а це 7 квітня, люди завжди казали, Благовіщення прийшло, людям радість принесло. Саме 7 квітня – це свято, яке вважається третім за, скажімо, величністю, по важливості після Різдва і після Пасхи, після Великодня. Благовіщення, назва така, з'явилася тільки у 7 столітті. А раніше це свято називали по-різному. Його називали День вітання, Проголошення, Привітання Марії, Зачаття Христа. Тобто, бачите, скільки було різних назв. Починаючи ще десь із Київської Русі з часів, до нас дійшли різні згадки, як називали це свято. Взагалі триває піст. І тваринну їжу їсти не можна, але у свято Благовіщення йде послаблення, і можна, як кажуть в народі, їсти від борщу до ікри. Тобто ви можете їсти морепродукти і все, що стосується риби, тобто все, що з риби, можете вживати в їжу. На здоров'я, на зцілення, і за це вам, як той казав, нічого не буде поганого. Існує дуже багато звичаїв. Наприклад, ну, як зазвичай, в такі великі свята не можна фізично працювати. Щодо Благовіщення, то тут така, знаєте, особлива, я б сказала, є традиція. Ви можете не лізти взагалі до землі, тому що кажуть, що на Благовіщення це не бажано робити, але більшим гріхом вважається, коли ви будете лихословити, будете вживати алкоголь або будете когось обмовляти чи взагалі говорити якісь дурниці. Ну, стосовно дівчат, жінок, вони мали свої звичаї. В цей день не можна було ворожити, але дівчата мали свої традиції. Наприклад, якщо вони в цей день знаходили пролісок, який ще квітував, кидали його в холодну воду, а потім умивалися, то це обіцяло їм на цілий рік дуже гарну вроду. І дівчата дуже-дуже мріяли знайти, відшукати цю квітку. Також казали, що якщо на свято Благовіщення дівчина віднайде первоцвіт, знаєте, така жовтенька, від кашлю її п'ють, травичка, квіточка, не кульбаба, а первоцвіт, то вона дуже вдало і швидко вийде заміж. І ще одне. Казали, така була приказка, що цього дня, тобто на Благовіщення, дівка косу не плете і птах гнізда не в'є. За стародавньою легендою, ви знали, мабуть, про цю легенду? Думаю, що ні. Колись дуже давно, в цей день, в день Благовіщення, така пташечка, як зозулька, звила гніздечко. І за це її було покарано. І з тих пір зозулі не роблять своїх гнізд, а підкладають яйця другим пташкам. Бачите, яка традиція? Ну, не віриш,
перевір, але ми про це повинні знати. Ще стосовно Благовіщення. Це таке свято, яке в нас у цьому році передує вербній неділі. Я хочу вам побажати, хочу вас привітати з цим святом. Хочу просто вам, бачите, такі цікавинки розказати, які ще будуть дуже багато. Я буду вам писати і розповідати. Думаю, в нас ще цілий тиждень попереду, до п'ятниці. В цьому році на п'ятницю випадає Благовіщення. Хочу просто сказати вам усім. Насправді, робіть все з любов'ю. Якщо ви хочете, щоб те, що ви робите, подобалося іншим, ви повинні вкладати в це свою душу. Можливо, не зразу до вас потягнуться люди. Можливо, не зразу вас зрозуміють, не відразу вас сприймуть і сприймуть те, що ви робите. Але однозначно, обов'язково, те, що з любов'ю, Господь донесе до інших людей. Тому що, знаєте, є така, мені дуже подобається цей вислів. Якщо тобою не рухає кохання, любов, то взагалі нікуди не рухайся. Ну, це свята правда. Якщо ти робиш щось без любові, якщо тобою керує щось інше, а не це почуття, то взагалі поки що відпочинь, нічого не роби. Просто подумай про своє життя, можливо, помолися, можливо, попроси сили у якихось інших, я не знаю, вищих сил. Дуже рада була з вами сьогодні зустрітися. Всіх люблю, всіх поважаю. Не маю права втручатися ні в чиє життя. Знаю, як важко зараз нам, мої любі українці. Але всім вам зичу відсвяткувати гарно Благовіщення. Яке Благовіщення, такий Великдень буде. Забула ще вам сказати. Перевірено. Подивимося на п'ятницю. Відсвяткувати Великдень. Набратися сил. Просити їх у Господа Бога. Просити їх у природи, яка буде зараз розквітати. Все буде розквітати. Все буде оживати. Щоб ми витримали, щоб ми дочекалися перемоги, обов'язково її відсвяткували і щасливо зажили мирним життям в нашій вільній, прекрасній і мирній Україні. Слава Україні! Героям слава! Всіх люблю!